Мені дуже соромно жити з опущеними очима від такої репутації моєї держави, яку запропонували сучасна псевдоеліта політична. Я хочу цю бодай би щось зробити для того, щоб ця надвисока суспільна температура, яка розриває два береги Дніпра, знизилася до нормального рівня. І це може відбуватися тоді, коли є броунівський рух у парламенті. Не зробить Кличко, не зробить удар, йому скажуть екзит на вихід, прийдуть інші. Не можна цих мастодонтів, які живуть у минулому і пропонують нам повернутися в минуле, залишати і кликати за собою суспільство. Ось моя мотивація.